Так, есть у мене ось монітор старенький. Треба його зібрати, провірити, як він працює. Зараз дивлюсь болтики, тут нема. Так, тут є. Зараз болтики, гвинтики знайдемо. Опа! Це тут аж оці штуки дрюки. Та її достати. Опа. Так. Опа, зараз подивимося. Так. А ось болтики є. Хтось приклеїв, це толково. На скотч, бо так як віддільно десь тоді загубляться. Так, на скотч вони. Так, так. Я думаю, треба його покрасити, попробувати. Так, треба отверточку взяти. Так. І ножку. Так, тут якось не повертається. Раз, два, три. Зараз. Так, уділося. Цей винтик якось должен закрутитися. Під таким кутом. А, так. О, так. Стоїть. Так, що у нас тут підключення? DVI і VGA. Зараз перевіримо. Тюнер підключимо і буде у нас телевізор. Через переходник конвертер. HDMI на VGA. Так. Зараз включимо розетку. Так. Опа. Так. Розетку. Включитись. Так. О, запустилося. О. Включаємо. А тут ще ж звук. Забув. То, в общем, працює. Оце ось царапинки. Не знаю, думаю, може попробувати із старого монітора розбито поляризаційний слой відрізати кусочок і сюди вставити. Треба, кстати, попробувати взяти. Так, купив. Попробую покрасити цей монітор. Емаль і скотч бумажний. Паперовий, бо щоб екран заклеїти, газетку я по бокам скотчем. Бо обичний скотч прилипне, тоді п'ятна. А це віки купив. Давно вже не купляв цвіточки, якісь такі інтересні. Знаєш, що сказали, до першого листочка води і через день міняти. Зараз спробуємо. Хочу покрасити монітор оцей. Купив серебристу краску. Тільки треба взяти обезжирить, бо воно
кровяных пятнах можно то и заклею газету, и покрою скотчем бумажным, попробуем. Сейчас возьму, обезжирю. Мимасик, у меня. Ты заходишь, что не? Ну, сады. Так, средство для снятия ногтей, лака. Протремусы. Уже разберем даже сразу. О, будет так удобнее же. Так, сейчас разберем. Опа. Шмур. Ножка. Поднимаем и разъединяем. Протирать обезжиривачем. Что делать рамку, то и не мучиться. Для вашей красоты. Так буде легше красити. Не треба нічого заклеювати. Легше тягати. Ой, кран по суті. Нам нічого не треба робити. Зніму ще ці кнопки. Плату не залить. Краску надо хорошо. Минут 5 надо. Там шариком.
красові пальці. Треба попробувати, що це для зняття ногтів лаку. Ну що, трохи стира. Хорошо. Може не таке вонюче, як ацетон, бо ацетоном чи аспірітом, як в хаті б навоняв, то страшне було. А це воно якось так і швидко вивітрюється. Ну воняв, звісно, не так, як у аспіріні. Да, таке ж лучше. Покрасили. Так получилось. Сейчас познімаємо. Мало ще й злого походу. Таїну я не видел. Вообще Никита звонил, не помог делать. Алло! Я с ним. Так. Уже как красиво. Знаешь? Так. Працює. Так. Зараз екран беремо. Опа. Так. Немножко. Проголодался немножко. Чимся трішки кращий. Можна потім займатися чимось.